Вподобайте це відео, підпишіться на канал та залиште коментар. Цим ви підтримуєте можливість подальшого створення авторського україномовного контенту. Розділ 4. Коли Даня з Солею зайшли до будинку, їх огорнув п'янкий аромат квітів. Десятки букетів у відерцях з водою були розставлені по всій вітальні, біля дивану, тумбочки, вікон і на столі. Це нам прислали ще з кількох компаній, щоб ми вибрали для оформлення маєтку в день весілля. На мить вигулькнув капелюх Марії з-за букета троянд. Обожнюю конкуренцію між продавцями. Лада стояла в глибині кімнати і заворожено дивилася на півонії кольору англійської червоної. Соля підійшла і торкнулася її плеча. «У тебе все добре?» Лада повернулася до неї з повними сліз очима. «Ти чого?» – злякалась Соломія. «Щось сталося?» «Сталося», – гірко посміхнулася подруга. «Романтика сталася, кохання. Вже 100 весіль організувала, а кожного разу як вперше. Реву, неначе білуга. Так сентиментально з мого боку. Але я вірю в любов, доки смерть не розлучить нас. Хоч сама вже двічі розлучена. Що зі мною не так? Така іронія долі. Найбільший романтик на землі. Сама не знає, що таке кохання». «Ой, та перестань!» Соля обійняла подругу і почала погладжувати по спині, немов маленьку дитину. «Просто ще не прийшов твій час. Он Марія аж в 45 років виходить за коханого, а тобі лиш 29. Знайдеш іще». «Я все чую», – пролунав збоку насмішкуватий голос Марії. «І на ваше щастя абсолютно не ображаюся. І раз пішла така розмова, досить киснути. Вибір букета відкладається до завтра. Відставити сльози. Ходімо краще вип'ємо якогось мартіні чи винця. У літньому будиночку є окрема кімната з алкогольними напоями. Хто знає, чи закохалась би я у свого Любчика так сильно, якби не те місце». Вона пирхнула від сміху, граційно крутнулася і, цокаючи підборами по мармуровій підлозі, попрямувала на вихід. Не повертаючись, жінка махнула рукою, показуючи дівчатам не відставати. Її лілова сукня здіймалася від кожного кроку, наче пухка хмаринка. Шари тканини ковзали в повітрі і лагідно торкалися один одного. Капелюх з широкими полями у богемному стилі закривав майже повністю голову. Соля відмітила, що наречена сама була схожа на квітку, соковиту, як її рудий колір волосся, легку, як тканина, з якої пошита сукня, загадкову, як її чорний капелюх, і дику, як її нестримний характер. Лада змахнула рукою сльози. «Старію, мабуть», – сказала зі сміхом, і дівчата поспішили за хазяйкою дому. Вони вийшли через запасні двері, що вели до заднього двору. Виявилося, що збоку від маєтку дійсно розташовувався невеличкий будиночок. Соля його раніше не помітила, бо він стояв осторонь, закритий деревами й кущами. «Взагалі, тут планувалося зробити конюшню», – щебетала Марія, відкриваючи ключем двері. «Але потім я своєму Жанчику сказала: Любий, ну яка з мене конярка?» Жінка захихотіла. У Солі виникло відчуття, що Марія вже встигла випити мартіні без них. «Давай краще сад, город посадимо, будемо вирощувати зелень та овочі. Ну, краса ж!» Чоловік спочатку пішов у супротив, однак ви ж розумієте, що довго проти мене він не встояв би. Вони зайшли у вітальню, яка виявилася невеличкою кімнатою з дерев'яними стінами та підлогою. Холодильник, барна стійка, всюди шафки. «Там алкоголь», – кивнула Марія у відповідь на зацікавлений погляд Солі. «На всі смаки. Від лікерів і вин до коньяку та джину. Ніколи не знаєш, хто може зайти в гості». Соля озирнулася. У кінці кімнати розташовувався камін. Він додавав затишку у загальний стиль приміщення. Дівчина згадала, як в дитинстві, коли вони з мамою жили в однокімнатній квартирі, вона мріяла про камін, який вгледіла в новорічній комедії «Сам удома». Посередині кімнати стояли один навпроти одного 2 дивани.
Соломія поспішила всістися, зняла туфлі. День провести на підборах – це вам не жарти. З полегшенням видихнула, доторкнувшись голими ступнями до ворсистої поверхні килима з орнаментом із 80-х. «Гарно», – ввічливо промовила Соломія, – «тут і жити можна». «Так». «Далі окрема спальня і ванна кімната», – кивнула жінка. «Але зазвичай тут ніхто не ночує. У маєтку достатньо спалень. Хіба після таких посиденьок?» Вона дістала 3 келихи. «Що питимемо?» Всі зголосились на червоному вині. Замить Соля з Ладою вмостилися на одному дивані, а Марія сіла навпроти. Кожна тримала свій келих. «То ти переживаєш, що не маєш чоловіка?» – запитала Марія у Лади. «Ні», – зітхнула та. «Якраз за це я не переживаю. Я вже мала 2. Я хвилююся, що не маю коханого чоловіка, а це трішки інше». «Кохання сильно переоцінюють», – замислилася майбутня наречена після чергового ковтка. «Чому це?» – не витерпіла Соля. «Кохання – це найважливіше, що є в житті. Рідна людина, друга половинка, прокидатися і засинати разом, споріднені душі, коли готові померти одне за одного. І в тебе таке є?» – пролунало з легкою насмішкою. «А вже ж! А судячи з виразу обличчя Лади, вона з тобою не погоджується». «Вибач, не стрималася», – Лада винувато поглянула на подругу. «Вона з моїм хлопцем не дуже ладить, але це нічого не значить. І ти щаслива?» «А вже ж, я щаслива. Майже. Ти не можеш бути майже щасливою. Ти або щаслива, або ні». Соля допивала вже другий келих вина, і її мова стала більш емоційною. «Я щаслива. Просто я була б повністю щасливою, якби могла займатися улюбленою справою. Але це не так важливо, як щастя та комфорт коханої людини. То твоя друга половинка вимагає від тебе жертв? Хіба людина, яка кохає, змушуватиме тебе жертвувати заради власного комфорту?» «От-от, і я їй це кажу», – не втрималася Лада. «Вибач, подруго, але ти мусиш почути це зі сторони. Він нічого не вимагає. Я сама відмовилася від тої роботи. Це було моє рішення». «Солю, ти зараз обманюєш», – знову втрутилася Лада. Від випитого вина її язик розв'язався. «Той придурок змушує тебе займатися тим, що тобі не подобається, щоб ти відповідала його уявленням, якою має бути дружина». Соломія стіпила зуби і зиркнула на подругу так, як дивилася на чергового нещасного медуза Горгона, перед тим, як він назавжди перетворювався на камінь. Марія споглядала їх суперечку, посміхалася і продовжувала сьорбати своє вино. «Як цікаво. Солю, а як ти уявляєш своє життя через 10 років? Чи 20? Чи глибоку старість?» «Я не знаю». Дівчина знизала плечима. «Навіщо загадувати так далеко?» «Ти маєш рацію», – замріяно посміхнулася Марія. Вона зняла капелюх і трусонула густою копицею волосся. «А я от уявляю себе старенькою бабусею, яка сидить десь в Іспанії на березі океану з келихом червоного вина і споглядає молодих іспанців з засмаглою шкірою і м'язистими тілами». «Ви ж одружуєтеся», – шоковано вигукнула Соля. Марія голосно розсміялася з реакції дівчини. «Ну то й що? Перестань бути такою занудою. Тобі не 90. Соломія замовкла. Вона вперше задумалася над тим, що чекає на неї в майбутньому. Несподівано для себе їй стало страшно від думки, що доведеться ще 10, 20 чи більше років працювати на нудній роботі, яку вона не любить, вдавати з себе ідеальну дружину, як того хоче Тіма, завжди жертвувати собою. Любовний роман на каналі аудіокниги українською книги Рада Лія. Розділ 5.
Сонце повільно сідало за обрій, підпалюючи небо рожево-фіолетовим полум'ям. Соля стояла посеред поля, навпроти маєтку, в пустому загоні для коней. Дивно, дівчина озирнулася. Куди поділися коні? Соломія не могла згадати, як тут опинилася. І взагалі, що вона робить тут сама? «Агов!» – погукала дівчина несміливо. «Лада! Маріє! Ви де?» В деревах щось зашелестіло. Соля напружилася і зробила крок назад, не відводячи погляду від того місця, звідки чулося шарудіння. Її ноги напружилися, вона була готова будь-якої миті почати тікати. З темних крон дерев вилетіла зграя пташок. Вони здійнялися в небо, шумно махаючи крилами. Дівчина з полегшенням видихнула. «Щось мені це не подобається». Все ж насторожено прошепотіла вона. Несподівано Соля відчула, як груба мотузка, холодна й шорстка, обвила й почала стискати її шию. Дівчина запанікувала і схопилася за неї руками. Намагаючись викрутитися, вона озирнулася і побачила усміхненого Тимофія, який тримав край ласо. «Тіма, що ти робиш? Зніми це з мене, будь ласка, мені боляче», – прохрипіла Соломія. «Лошиця має бути прив'язана», – промовив чоловік байдуже і різко потягнув мотузку на себе. Соля відчула, як їй вогнем обпікає шкіру шиї. Вона судомно хапала повітря ротом. Біль ставав все сильнішим, аж поки дівчина не почала втрачати свідомість і прокинулася. «Дурне спиться, дурне сниться, як каже моя мама», – прошепотіла Соломія, радіючи, що це був усього лише сон. В роті пересохло після всього, що вона вчора випила, і не дивно. Дівчина сіла у ліжку і глибоко вдихнула. Їй запаморочилося в голові. Вона опустила очі і з подивом відмітила, що спала у вчорашньому вбранні. Вони так наклюкалися вина, що сил перевдягтися не було. Потягнулася за телефоном. 5 пропущених, 3 повідомлення. «Ти де? Чого слухавку не береш? Зовсім совість втратила. Я ж тут хвилююся. Ти що, вже когось знайшла? Знав, що не можна було тебе відпускати саму». Раніше дівчина вже телефонувала б Тимофію, щоб запевнити його у своїй вірності. Проте зараз до звичного почуття провини додалося роздратування, і це стримало її. Хоч би спитав, як я, чи жива, чи в мене все гаразд, врешті-решт. Вона кинула слухавку на простирадло і попрямувала до ванної кімнати. Тим часом її смартфон знову завібрував. На екрані висвітилося Тіма. Коли вона повернулася, розпарена, бадьора і з ясними думками, до кімнати постукали. Продовжуючи витирати вологе волосся рушником, у халаті та босоніж, Соля побігла відчиняти двері. На порозі стояв Даня і радісно посміхався. Одягнений у джинси й шкіряну куртку, з сумкою через плече й фотоапаратом на шиї, чоловік, судячи з усього, кудись збирався. «Доброго ранку! Чув, що вчора ви непогано погуляли жіночою компанією». Даня підморгнув Солі. «Тож сьогодні пропоную продовжити відпочинок і запрошую тебе відвідати місце, куди кожного року приїздять тисячі туристів. Площа Монмартр». «Я б з задоволенням», – закусила губу Соломія, – «але маю допомагати Ладі. Я обіцяла зробити дизайн запрошень на весілля». Лада з Марією щойно поїхали до Парижу домовлятися за алкоголь і весільний торт. Тож обговорення дизайну запрошень все одно відкладається, як мінімум до вечора. «О, ні, мені так соромно», – похнюпилася Соля. Обіцяла допомогти, а сама проспала. Вона відкинула на спину вологе волосся, від чого її вушка вже звично відстовбурчилися. «Не хвилюйся», – посмішка Дані стала ширшою. «Марія все одно наказала дати тобі відпочити сьогодні. Вони і удвох упораються». Щоки Солі горіли від сорому. Як незручно вийшло. Приїхала, щоб допомагати організувати весілля, а сама пиячу, їм чужі харчі і відпочиваю. Ніби прочитавши її думки, Даня похитав головою.
не варто себе картати. Ми зараз йдемо на прогулянку і гарно проводимо там час. Відмова не приймається. Ти знаєш, що в пеклі є окремий котел для тих, хто приїхав до Парижу і не сходив до площі Монмартр. А особливо жорстоко там мучать сміливців, які ще й не скуштували фірмовий французький круасан з чашечкою кави. Справді? Оживилася дівчина. Є такий котел? А то! Тож зараз це справа порятунку твоєї душі. В очах Данила грали бісики. Збирайся. Я чекаю на тебе на дворі. Поснідаємо у Парижі. Соломія закрила двері, притулилася до них спиною і з посмішкою повторила: «Поснідаємо в Парижі». Хто б міг подумати? А потім відразу кинулася до валізи. Потрібно вибрати гарну сукню, досить відкриту для весни і доречну для прогулянки. Вона має підкреслювати мою фігуру, але не занадто, бо ж все-таки у мене є хлопець. Він же ще в мене є. Збоку у валізі, затиснуті між речами, лежали тека з малюнками і пачка олівців. Соля задумливо провела по них рукою. Я зроблю кілька чудесних фотографій, щоб ми могли провести вечір разом. Лише ви і я, як раніше. Від усвідомлення того, що нарешті зможе кілька годин малювати в тиші та спокої, без чиїхось докорів, в шлунку забурхали метелики. За 15 хвилин вона вже бадьоро спускалася сходами. Дівчина накрутила волосся, щоб менше було видно вушка. Тимофій завжди казав, що це її недолік, що відстовбурчені вуха роблять її схожою на ельфа чи космічного прибульця. Він так часто це повторював, що Соломія почала задумуватися про операцію. І вона б її зробила, якби гроші були. Фігуру Солі вигідно підкреслювала її улюблена блакитна сукня у квіточки, яка також неодноразово піддавалася критиці Тіми. «Ну що за несмак?» – хитав він головою. «А ще ілюстраторка. Де твоє відчуття стилю, мінімальної естетики? Одягаєшся в якісь незрозумілі, аляпуваті вбрання, які на жінці твого віку виглядають недоречно». Даня ж, здається, був геть іншої думки про зовнішність Соломії. «Маєш чудесний вигляд», – промовив він, подаючи дівчині руку. «І ця сукня тобі дуже пасує». Соля з підозрою поглянула на чоловіка, проте, не помітивши ніякого сарказму чи насмішки, заспокоїлася. Хвилин через 40 вони вже під'їхали на авто Данила до невеличкої кав'ярні, яка розташовувалася біля дороги, покритої бруківкою. Це не було якесь інстаграмне місце з купою туристів, яке очікувала побачити Соля. Занедбана будівля, скромна вивіска, усього один столик з надвору, який хитався. Тож дівчина не наважилася там присісти. Вона розчаровано поглянула на Даню. Помітивши її кислий вираз обличчя, чоловік посміхнувся. «Це справді не туристичне кафе. Наразі ми в одному кварталі від площі Монмартр. Цим місцем володіє мій друг, француз. Він і власник, і кухар. Ти ж хотіла побачити справжній французький колорит». Вони зайшли всередину й умостилися за вільним столиком біля вікна. Відвідувачів майже не було. Лише одна жіночка з маленькою дитиною в іншому кінці зали. Їм принесли запечену картоплю і кілька видів соусів. Соля обережно спробувала один шматок. Вона не звикла так снідати. Розраховувала більше на солодкий десерт і каву. Однак хрумка скоринка в поєднанні з прохолодним соусом, в якому відчувалися сметана, шматочки кропу, часнику і ще якісь трави, зробили своє діло, і дівчина жадібно накинулася на їжу. Коли вони впоралися зі своїми порціями, їм нарешті принесли тацю з круасанами та кавою. «Французький секретний рецепт», – пояснив Даня, показуючи пальцем на солодке. «Весь у маслі, купа начинки, 1000 калорій, без добавок і консервантів. Все справжнє.
Ручаюся, він посміхнувся. Погане продають тільки туристам. Це ж кафе для своїх, для французів. Он як, підняла брову Соля. Правда життя. От ти, наприклад, знала, що французи не їдять жаб чи жаб'ячі лапки. Більшість з них навіть не знають, що їм це приписують, як національне блюдо. Натомість в ресторанах таке готують виключно для туристів. Вся індустрія на цьому побудована. В спеціально облаштованих місцях, можна сказати, фермах, вирощують жаб. І купа наївних людей їде до Парижу, щоб в дорогущому ресторані поїсти цей делікатес. Але якщо ти запропонуєш таке французу, то він, скоріше за все, відмовиться. Соля засміялася. Я чула щось подібне про країни Азії, про їхню вуличну їжу, що тих смажених тарганів, яких вони продають туристам, місцеві не їдять. Отож бо й воно. Даня відпив кави й прицмокнув. Людям завжди хочеться чогось незвичайного, якогось колориту, а місцеві на них заробляють. А щастя ось воно, в простих речах. Він багатозначно поглянув на Солю, і вона не знати чого зашарілася. Дівчина опустила очі і також зробила ковток кави. Тієї миті до їхнього столика підійшов чоловік. Він посміхнувся і заговорив до Данила французькою. Даня вільно відповів йому. Після кількох хвилин розмови вони потисли руки, і чоловік знов зник на кухні. «Це власник закладу, П'єр», – пояснив Данило. «Вийшов дізнатися, чи все в нас гаразд і чи подобається нам їжа. Запитав, хто ти мені. І що ти відповів?» «Що ти мені подобаєшся. Але ж», – знітилася Соля, – «у мене є хлопець, що не заважає тобі подобатися мені». Вони вийшли з кафе і попрямували вверх по тротуару. «Якщо ти не проти, то пропоную залишити машину і прогулятися до площі пішки. Чудова погода. Гріх не скористатися з цього». Дівчина радісно кивнула. Через кілька хвилин вони підійшли до кам'яного майданчика, який знаходився на схилі. Данило підвів Солю до самого краю. Вона опустила погляд і вражено охнула. Внизу розкинувся Париж. Сотні старовинних будівель, храми, як на долоні. Їй перехопило подих. От заради цього люди й приходять на площу Монмартр. З гордістю промовив чоловік, помітивши її захоплення. Він взяв у руки фотоапарат і зробив кілька знімків. «Мене не треба», – замахала руками Соля. «Я не фотогенічна, будь ласка». «Знаєш, скільки людей мені таке говорили?» – пирхнув Данило. «То тебе просто неправильно фотографували. Подивись на мене». Соля слухняно поглянула у камеру. Клац. Лише доля секунди. Після цього чоловік посміхнувся і перестав фотографувати. «Не буду більше тебе мучити. Тим більше, що якраз вистава починається». «Вистава?» – здивувалася дівчина й озирнулася. А й справді, вона не помітила, як майданчик став порожнім. Натомість люди зайняли місця на сходах, які до нього вели. Поруч з ними вже поставили колонки і облаштували сцену. Заграла музика. Спочатку тихо, а потім голосніше. Глядачі на східцях притихли. Даня з Соломією сіли навпроти сцени. Тут часто влаштовують виступи. Місцеві актори, танцівники, співаки – всі вони працюють для глядачів, в більшості туристів, безкоштовно. Але якщо людям подобається, то ті кидають їм гроші, пояснив чоловік. Соломія зачаровано дивилася на пластичні рухи акторів. Вони зображали людей з різних куточків світу і особливості національного танцю кожного. Вона намагалася запам'ятати деталі для свого особливого вечора, коли зможе малювати. На небі з'явилася перша зірка. Концерт продовжувався. Сміх глядачів не вщухав. Вони їли снеки, запивали їх напоями, тицяли в акторів пальцями і весело сміялися. Деякі сцени Соля розуміла, бо ж вони озвучувалися англійською. Інші були французькою, але можна було здогадатися, про що мова з міміки акторів. Це була інша Франція. Не така, яку вона звикла бачити у фільмах, рекламах парфумів і дорогих суконь. Клац.
Вона повернулася і побачила, що Данило знов фотографує її. «Вибач, не стримався», – винувато промовив. «Захотілося вхопити цей момент, коли ти щаслива, і з таким захопленням спостерігаєш за грою». Вона була щаслива? Солю здивували ці слова. Останні кілька років вона була не те щоб нещаслива, але період був важкий. Дівчина відчувала себе втомленою, завантаженою, висохлою, як мертві піски у пустелі, застиглою. Так, застиглою жінкою. Це була назва її улюбленого роману Анні Ерно «Застигла жінка». Та, що перестала боротися, забула про свої мрії, відмовилася від себе, і саме такою вона почувалася. Зараз все ніби перестало мати значення, крім цього неба, сцени і приємної компанії чоловіка, який її фотографує. Ніби була інша реальність, з якої не хотілося повертатися. Соломія імпульсивно притулилася до Данила й обійняла його за талію. «Сфотографуй нас вдвох, на пам'ять». Чоловік повернув фотоапарат, обійняв Солю за плечі. Вона почула вже звичне клац, в той момент, як він поцілував її в маківку голови. Дівчина не відхилилася. Цей поцілунок відчувався як доречний, ба навіть необхідний. Усю дорогу до маєтку Даня розповідав Солі смішні історії, життя своїх друзів та цікаві випадки під час подорожей Європою. Соля ж більшість часу мовчала. Все, що відбувалося навколо, виглядало нереальним, кіношним. Франція, маєток, круасани, площа Монмартр, актори. Ця тиша і небо, заповнене зірками, наче діамантами. Вона поглянула на усміхнене обличчя свого супутника. Їй прийшла думка, що останні 2 дні вона не відчуває вже звичного для себе напруження, тиску, стресу. Від неї не вимагають відповідності чиїмсь стандартам, вимогам. Всередині неї одночасно боролися 2 відчуття – полегшення і тривога. Вона не вміла бути вільною, не пам'ятала, як це. Данило провів її до кімнати. «Надійшли мені фото, будь ласка», – попрохала Соля. Вона сказала на добраніч і швидко зникла за дверима. Данило здивовано поглянув на двері, які щойно перед ним закрилися, потім кивнув і повільно пішов до своєї кімнати. Сьогодні малювати не хотілося. Вона була перенасичена емоціями, втомлена та виснажена. Дівчина перевдяглася в халат і залізла у м'яке та прохолодне ліжко. «Якби так було завжди», – тихо прошепотіла, закрила очі і замить заснула Соля. Аудіокниги українською про кохання на каналі Аудіокниги українською «Книги Рада Лія». Розділ 6. Прокинулася Соля від безперервного гудіння і вібрування телефона, який лежав на тумбочці. «Алло», – прошепотіла у слухавку, не відкриваючи очей. «Ти зовсім совість втратила?» – почула вона гнівливий голос Тіми. «Хто цей чоловік на фото з тобою?» «Який чоловік?» «Який обнімає тебе і цілує в голову». Соля вмить прокинулася і сіла у ліжку. Як він дізнався? «Він виклав ваше спільне фото у себе в Фейсбуці. У мене в рекомендованих друзях з'явився», ніби почувши її думки, промовив Тимофій. «То от який у тебе там дівич вечір виявляється. Це не те, що ти думаєш». Її голос тремтів. «Він брат нареченої». «Соломіє, негайно повертайся додому», – проривів чоловік. «Я хочу, щоб ти зараз же купила квиток онлайн і летіла в Україну». Дівчина зіщулилася. От і казці кінець. Вона знала, що та вчорашня свобода не могла відчуватися вічно. «Добре», – прошепотіла дівчина і поклала слухавку. Сльози виступили у неї на очах. Вона встала з ліжка і підійшла до вікна, відкрила його настіж. Прохолодний вітерець повіяв їй в обличчя. На дворі співали пташки, щасливі, вільні. Унизу пустував столик з парасолькою. Видно, всі ще спали. Тут так добре, спокійно.
І від думки, що їй треба повертатися туди, де на неї чекають нескінченні докори й робота, якою вона не хоче займатися, стало фізично погано. Соломія відчула в роті гіркий присмак втрачених надій, зітхнула і, щоб не розплакатися, відвернулася від вікна і пішла збирати валізу. За цим заняттям її застала Лада, коли прийшла покликати на сніданок. «А куди це ти збираєшся?» Карі очі дівчини зблиснули, а брови піднялися. «Ти не хочеш жити в будинку? Тебе тут щось не влаштовує?» «Все мене влаштовує», – буркнула Соля. «От тільки Тімі це не подобається. Він побачив наше з Данею фото і наказав їхати додому». «І ти поїдеш?» – ледь не задихнулася від обурення Лада. «А що мені лишається? Соля, ти з глузду з'їхала? Ти доросла жінка і можеш бути там, де вважаєш за потрібне. Ти не власність Тимофія, так? Але він зробив мені пропозицію», – невпевнено протягнула Соломія. Її відстовбурчені вушка почервоніли. «Я маю йти на компроміси. Хіба не так роблять у стосунках? У хороших стосунках люди поводяться так, як їм комфортно. А тож я бачу, що ти розумієшся на хороших стосунках після 2 розлучень», – підколола Соля подругу. На її подив Лада не образилася. Вона підійшла до валізи, опустилася на коліна і почала викладати речі на ліжко. «Розкладай це назад. Ти мені обіцяла. Ти слово дала провести цей час зі мною». Вона встала на ноги і зітхнула. «Добре, якщо хочеш, їдь, але не зараз. Марія влаштовує сьогодні вечірку. Залишся до ранку. А після, якщо не передумаєш, їдь. Дозволь це собі. Один раз в житті послухай своє серце. Вчини так, як хочеш ти, а не Тимофій». Вона вийшла з кімнати, навіть не глянувши в сторону Соломії. Соля присіла на край ліжка. Поруч лежав розкиданий одяг на простирадлі. Їй здавило груди від почуття провини. Перед Тимофієм за те, що не виконала його наказу, перед Ладою, що не виправдала її сподівань, і навіть перед Данею, що, можливо, дала хибну надію. «Чого хочу я?» – прошепотіла вона. «Де хочу бути я?» Цілий день вона не виходила з кімнати. Лада з Данею намагалися витягнути її на прогулянку, проте дівчина категорично відмовилася. Все закінчилося тим, що Лада залишила під дверима тацю з їжею. Після цього Солі дали спокій. Вона витягнула з валізи олівці, склейку паперу, яка коштувала цілий статок, і прийнялася малювати. Спочатку в неї нічого не виходило. Якісь закарлючки і незрозумілі постаті. Однак за кілька хвилин на папері з'явилася симпатична свинка у червоній сукні з квітчатою хустинкою на голові. Свинка посміхалася і тримала у руках кошик з яблуками. Олівці шкребли по паперу, розфарбовуючи кожен міліметр уявного світу. У себе в голові Соломія враз побачила всю історію. Свинка Грінді і її життя. Ось вона вчиться у позі лотоса на дивані з книжкою у руках. Ось фарбується біля дзеркала, поспішає на побачення. А тут танцює чи прибирає в кімнаті. Дівчина так захопилася, що прийшла до тями, аж коли за вікном почало сіріти. З надвору лунала музика. Кілька столів прямокутної форми розміщувалися на траві перед будинком. Вони були заставлені тарілками з їжею і келихами з алкоголем. Люди, переважно у костюмах і вечірніх сукнях, прогулювалися чи збиралися групками і про щось жваво розмовляли. Перед столами була споруджена невеличка сцена, на якій стояли музичні інструменти – барабани, клавішні, окремо 2 гітари. Хтось увімкнув ліхтарі. На сцену вийшло 4. Один з них взяв гітару і підійшов до мікрофона. «Цю пісню замовив для чарівної Марії поввуха закоханий у неї Жан», – промовив чоловік англійською і заспівав. Тиха романтична мелодія полилася і заполонила весь простір перед будинком. Марія з Жаном вийшли в центр галявини і почали повільно танцювати. Інші пари взяли з них приклад.
Якусь мить Соля уважно розглядала пару наречених. Вони сміялися, обіймалися. Жан ніжно притискав до себе Марію за талію, поцілував їй внутрішній бік долоні, і від цього споглядання Соломії защемило у грудях. Тимофій ніколи не цілував їй руки. Будь-які прояви ніжності були рідкістю. Атмосфера романтики охопила майданчик. Солі до болю захотілося туди, щоб відчути. Вона схопилася, підбігла до ліжка, де досі лежали розкидані Ладою речі, і дістала темно-синю сукню на бретельках. Шовковий клаптик тканини, який займав найменше місця у валізі. Вона думала її не брати. Не хотіла, щоб Тіма бачив. Добре, що все-таки взяла. За 5 хвилин вже була одягнена, взула чорні босоніжки на шпильках, розпустила русяве волосся, воно хвилями опустилося їй на плечі. Підбігла до дзеркала, макіяж в порядку, улюблені парфуми. Знову підійшла до вікна. Жан з Марією ще й досі танцювали. Здається, світ перестав існувати для них. Пісня була інша, але вони так само обіймалися і не помічали людей навколо. Дівчина прикусила губу. Так має бути. Я хочу, щоб так було. Вона поспішила на вулицю, розуміючи, що просто хоче вдихнути, насолодитися тою романтикою, п'янкий аромат якої відчула в повітрі. Дівчина різко зупинилася біля виходу з будинку, скромно стояла і споглядала. Пісня закінчилася. Жан обійняв Марію, а потім щось викрикнув. Люди зааплодували. «Вона найкраща жінка, яку я зустрічав за все життя», пролунало у Солі над вухом. Соломія здивовано підняла очі. Біля неї стояв Даня. «Саме це Жан сказав моїй сестрі». Зі сцени вже лунала інша пісня. «Хочеш потанцювати?» «Я? Ні. Я погано танцюю». «Якщо вийшла в такій спокусливій сукні, то просто зобов'язана танцювати». Данило простягнув їй руку. «Я підтримаю тебе, не бійся». Вона йшла за ним на танцмайданчик, і їй здавалося, що всі очі навколо були прикуті до них. Даня обійняв Солю за талію, і вони почали повільно рухатися. «Розслабся, ти не маєш нічого робити. Це чудовий вечір, ти просто танцюєш тут зі мною. Інших людей не існує». Соля дивилася в очі Данила, і на мить їй здалося, що і правда навколо нікого немає. «Це Бенсон Бун», – прошепотів він їй на вухо. «Сестра фанатіє від них, вони й на весіллі будуть». Соломія цієї групи не знала, але романтичні, повільні мотиви, що лунали, заспокоювали її. Вона підняла очі до неба. «Зірка! Там падає зірка! Тоді швидше загадуй бажання. Своє я вже загадав. Я хочу залишитися», – несподівано про себе подумала Соля. «Я хочу назавжди залишитися тут, з тобою». Вголос вона цього, звичайно ж, не сказала, лиш прихилила голову до його плеча, продовжуючи танцювати. «Хочеш випити?» – запропонував він, коли пісня закінчилася. Соля кивнула. Він стиснув її руку, і вони попрямували до стола з напоями. «Молодець, що залишилася», – пролунало збоку. Лада тримала свій келих і уважно дивилася на подругу. «Я не залишилася. Я зранку їду». «Ти їдеш?» – здивувався Данило. «Чому?» «Бо їй так наречений наказав. Він бачив ваше фото в Фейсбуці», – Лада скривилася. «Пробач, що виклав те фото». Даня виглядав розгублено. «Наречений? Це в тебе обручка на пальці?» Здається, він вперше її помітив, і це відкриття було не з приємних. «А чого ти дивуєшся?» – захищалася дівчина. «Я ніколи не приховувала, що в мене є хлопець. От тільки ти не сказала, що збираєшся за нього заміж». Його погляд став холодним та відстороненим. «А хіба це щось міняє?» – прошепотіла Соломія і одним ковтком допила шампанське. Лада лиш мугикнула. «Ну, ви двоє розбирайтеся тут самі, а у мене ще є справи». І швидко зникла у темряві. Данило з Соломією залишилися удвох.
Дівчина потягнулася за другим келихом. «Ображаєшся на мене?» «Хіба я дівчинка, щоб ображатися?» – нахмурився чоловік. «Та за нареченого могла й сказати. Між тобою та мною нічого такого не було. Ми лише один раз погуляли разом». «Он воно як. Мої батьки на першому побаченні вирішили одружитися і прожили разом 30 років», – буркнув Данило. «Для кохання іноді й одного погляду достатньо». «Ти справді завтра поїдеш?» «Я мушу». «Ні, не мусиш», – не погодився чоловік. «Ти можеш і навіть маєш робити те, що хочеш, і що вважаєш за потрібне. І як ти собі це уявляєш?» Соломія вже допивала другий келих з шампанським. «Я кину хлопця, з яким ми разом 10 років, через 2 дні, проведені з тобою? А якщо це ілюзія, просто інстинкт, який зникне завтра, і я втрачу людину, з якою я роками будувала стосунки? Дай мені тиждень». Данило благально подивився їй в очі. «Проведімо тиждень разом. І якщо через 7 днів ти вирішиш, що це того не варто, то полетиш назад до свого хлопця. Якщо ж ти зрозумієш, що те, що відбувається між нами, заслуговує на шанс, то що? То кинеш свого хлопця і залишишся тут, зі мною». «Це божевілля». Соля притулила долоню до спітнілого лоба. «Життя – це і є божевілля. Давай. Ти нічого не втратиш. Прожити нещасне життя зі своїм хлопцем, який не дозволяє тобі малювати і йти за своєю мрією, ти завжди встигнеш». Соля вагалася. Вона знала, що вдома на неї чекає розлючений Тимофій і стабільна робота в меблевій компанії. На пальці пекла шкіру обручка. Скоріше за все, після одруження вона відразу народить дитину, буде займатися нею і готувати борщі Тімі. Малювати більше не зможе. Від останньої думки горло стиснулося. Вона озирнулася навколо. Тут панувала інша, альтернативна реальність. Чуттєвий хлопець, Париж, можливість малювати. Але все якось непевно, наче міраж. Однак який солодкий. Їй до божевілля захотілося спробувати. Тільки без сексу. Я не хочу зраджувати у стосунках. Без проблем. Але тоді і без обручки. Я не хочу зустрічатися з дівчиною, у якої є наречений». Соля посміхнулася. Вона стягнула обручку з пальця і заховала її в сумочку. Демонстративно показала руку чоловікові. «Пропоную випити за найкращий тиждень у нашому житті», – урочисто проговорив Даня і підніс свій келих вверх. В цей момент десятки феєрверків вибухнули на небі всіма кольорами веселки. Біля сусіднього столу стояла Марія. Вона тримала келих з шампанським і уважно спостерігала за парою.